Вітаємо слухачів Світлого Радіо. Ми вже, власне, почали трохи спілкуватися з нашим гостем. Це Антон Капитін. Антон, вітаємо тебе. Вітаю всіх слухачів, вас також. Якось зразу мимоволі торкнулося теми, ну, от, що в нашому житті все якось так... Ну, є і скорбота, є і щастя, і ніколи не знаєш, де загубиш, де знайдеш. Якось от на прикладі твоєї родини. От це такий якийсь промінчик світла... І, ну, і свідчення, напевно, ну, для тебе якоїсь Божої благодаті, його любові і того, як він веде. Здавалося б, стільки трагедій, ну, от, і ви теж потрапили от під цю хмару болю, війни і так далі. І як все якось так, ну, для вас обернулося, таке благословенно і є надія? Справді так. Насправді ми от вчора, як вже казав, що тільки з дружиною згадували минулий рік і як все складалося рік тому, і я кажу, що ми деколи будемо спілкуватися з людьми, нам треба завжди казати про те, що Господь зробив з нами, з нашою родиною. Тому що рік тому, коли ми приїхали сюди до Києва, то була, як то кажуть, російською мовою, безнадьога. І взагалі жодного просвіту, і жодної сподівання, жодної надії не було, що буде взагалі далі. І коли рік тому мені мій старший син сказав, що я хочу братика Філіпа, то... Ну, то було щось таке, що не можна було уявити собі, тому що було дуже скрутно, не було роботи, не було житла, ми залишили рідне місто, ми залишили все, що нас там було зароблено, напрацьовано вже за багато років, і якось там було дуже комфортно, дуже так, ну, звично все. В контексті своєму так. Жили. А тут приїхали, і тут все заново треба починати, і нічого не складається. І, знаєте, коли... Ми дізналися, що в нас буде третя дитина. Дякую Богу, що, ну, взагалі не було навіть думки про те, що якось зробити аборт чи там зупинити цю вагітність, тому що, ну, нас так виховали і батьки, і церква, що ми знали, що, ну, то дуже великий гріх вбивати дітей. Але був стан надзвичайний. Ми добу з дружиною просто не могли спілкуватися один з одним, тому що, ну, ми не знали, що сказати один одному. Ми розуміли, що далі, ну, як годувати цих двох дітей, ми не знали, ми не мали змоги жодної. А тим більше ще нова дитина, новонароджена, і це і ліки, і памперси, і взагалі просто де жити немає навіть. І ми так просто сіли, помолилися з дружиною, кажемо: Господи, ну, ми знаємо, що ми не збиралися зараз отримувати дитину, і взагалі, ну, все так складається, що її просто не мало бути. Але то була Божа воля, і ми навіть бачили око, от, то, знаєте, може, трошки містично виглядає, але насправді в ту ніч ми бачили на небі, на світанковому, око нібито дивилося на нас, от так із хмаринок воно було складено, і ми точно знали, що це було для нас благословення. Що тут, чому то було так, ми не могли зрозуміти. Але я знаю точно, в мене є один розказ мого дуже доброго друга, який з родини, його батько, він сам мусульманин, але вони з Арабських Еміратів, в нього в родині щось 12 або 15 дітей. І коли його батько підписав документ про те, щоб його матері перев'язали дітородні органи, тобто, щоб вона більше не мала дітей, то його батько там ледве не вбив його, тому що в них є такий закон. І коли Господь дає дітей, то він дає все на дітей. І, власне, в нашому житті оце точно склалося. Ми не могли уявити собі такого щастя, що проходить зараз з нами, що Господь дасть не тільки все необхідне, але дасть і більше. І я просто вважаю, що то, ну, може бути свідченням для багатьох. Коли ти віриш, коли ти повністю відпускаєш все в руки Божі, віддаєш, що Господь сказав, Господь дав, ти не прикладаєш своєї волі до того. Тобто ти робиш те, що сказав Господь. І все, як бачите, складається занадто щасливо навіть. Так, слава Богу. Дякувати Богу так. За все. Ти нещодавно був, я просто читав, Геннадій Мохненко написав. Так. Ти був з візитом там, ну, на Донбасі. Розкажи, які, ну, враження взагалі, як цей час пройшов. Я навіть чув, що ти десь там співав для... Ну, для військових, так. Так було, ну, така насичена була б дуже програма, у нас була б тільки одна неділя в Маріуполі, і, на жаль, дуже швидко, дуже все в величезному темпі. Неділя один день чи тиждень? Один день. Угу. Один день тільки був, одна неділя. І, власне, ну, ми приїхали за день до цього в суботу, і залишалися там, були в друзів в Бердянську, чутно було дуже по морю, як вибухають снаряди,
Широкіному. І то так, знаєте, я вкотре вже подякував Богу за те, що просто мої діти не, ну, все це не чули, тому що вони спокійно, вони знають про це, вони постійно дивляться новини і знають з наших вуст, що, що там відбувається, але вони, власне, самі не чули цього. І в неділю ми мали чотири служіння в Церкві Божій, в Церкві Добрих, Добрих Змін, і то було дуже велике благословення, тому що побачити очі людей, які підтримували мене, я постійно благав, щоб люди молилися, тому що я взагалі, власне, не мав такої, такого наміру, такої цілі, щоб мати перемогу в цьому проєкті. Але, ну, бо, мабуть, то для того була воля Божа, і якщо вже я дійшов до кінця, то я просто благав, щоб люди молилися, і Господь дав сили, і пройти все до кінця. А були останні, після чотирьох служінь, ми попали дякувати Геннадію Мохненко, і церкві вони організували зустріч в військовій частині, в тій самій, яка рік тому відстояла всі напади і всі, що були атаки на цю військову частину. І ви знаєте, ну, я бачив очі хлопців, я взагалі дуже просив в них вибачення, тому що кажу, що, ну, я розумію, що я маю бути зараз разом з вами, але я точно знаю, що я не військовий і я не маю жодної сили. От як Махмахненко каже, що якщо прийде такий час, що мені доведеться встати в лави військової служби і взяти зброю і захищати свою державу, то я буду робити це. Звісно, я, мабуть, так само буду це робити, але просто я розумію, що, мабуть, моя місія в цьому житті і взагалі в цій ситуації трошки інша. І я дякую, що мав змогу просто поспілкуватися з хлопцями поспівати, розказати про нашу історію, про те, як з нами склалося, про те, що Господь робив в нашому житті, як змінювалося наше життя, як змінилися наші стосунки і відношення взагалі до того, що складається зараз. Тому, ну, було справді дуже цікаво, і я гадаю, що це не останній візит, і прошу, що зараз ще Гену, щоб він знов організував ще якісь візити, і ми могли трошки посвідчити і поспілкуватися з хлопцями. Розкажеш нам, ну, такий бліц, можливо, ну, те, про що ти зараз згадав. Тобто, от ви жили, ну, що ти відчував, ну, як то кажуть, знаєш, в деяких історіях там ніщо не предвіщало біди, от, а, ну, в твоєму випадку, і чому ти вирішив, деякі люди і досі, ну, не поїхали звідти. От, як ти все-таки, ну, троє дітей в невідомість робити крок? Це від відчаю? Від чого людина може залишити геть усе? Ви знаєте, мабуть, навпаки, не від відчаю, а від сподівань, від надії, від віри. Тому що десь за півроку до початку всіх цих подій ми з дружиною якось раптово я натрапив на дуже цікавий курс лекцій. Є такий пастор, і він, я не згадую, як місія зараз називається, але його звуть Ірен Бакстер, і є в нього цілий семінар такий стосовно останнього часу. І ми просто подивилися і сприйняли все, що просто зараз відбувається, ну, як те, що має бути. Ми знаємо, що просто будуть війни, будуть братовбивчі війни, і буде багато крові, і тому, ну, просто це треба сприймати, ну, як дійсність, як те, що має просто відбуватися. Я гадаю, що кожен християнин має в своєму житті знати, що прийде час, коли йому треба буде зробити свій вибір, або йти далі, або, ну, покоритися і залишитися тут. Тому ми дуже спокійно досить. Ну, звісно, за себе взагалі навіть, ну, і якось не було такого якогось переживання просто за дітей. Тому що ти розумієш, що дітки взагалі нічого не бачили, і вони, ну, якщо Господь їх послав, то вони мають жити і мають радіти. І тим паче, що ти точно знаєш, що кожен з моїх дітей, він благословений, і з кожним є якась своя історія, в якій батько показав, ну, що вони не раптово з'явилися в нашому житті і мають жити, і мають славити його ім'я. І коли цей крок був зроблений? Власне, коли тільки почалися перші захвати в місті, ми думали взагалі, що, ну, як багато людей, хто поїхали звідти, ми думали, що просто поїдемо на кілька тижнів, погостюємо. Поки і все не, да, не вщухне. Трошки вщухне, і ми так повернемось додому. Але вже от рік і місяць, навіть вже півтора місяці, як ми не були вже вдома.
І ну я вже навіть, знаєте, десь в червні, в тому місці, в тому того року, ми просто відпустили від себе всю історію, сказали, що ми, мабуть, ну, якщо і повернемось, то вже через багато років туди. Тому що ну навряд чи просто вдасться отак просто поїхати, і, мабуть, і не варто зараз це робити. Хотів тебе спитати, я просто, ну, телевізор дуже рідко дивлюся, і цей сезон якось зовсім пропустив, от, але, ну, вже заднім числом, так би мовити, все до мене доходить, як до жира. Нормально. СМС, голосування, які так. Там, як правило, яку вони роль відіграють взагалі от в цьому процесі? Взагалі, ну, СМС-голосування починається вже, коли відбуваються прямі ефіри, до того відбір веде тренер. Кожної команди він, в кожній команді тренер сам вибирає тих хлопців, хто піде далі, і, ну, хлопців, дівчат, і тільки вже на СМС-голосуванні, на цьому етапі, на прямих ефірах, саме люди, саме глядачі вирішують, хто буде, хто достойний, хто, власне, ну, має змогу пройти далі, а потім вже і виграти взагалі весь проєкт. Голос і спів. Коли у тебе почалося зі співом? Коли ти почав співати, з чого? У мене батьки музиканти, і я з 3 років вже був на сцені, і мати, і батько постійно займалися зі мною, щоб якось розвивати той дар, що дав Господь. І власне, так трапилося, що коли мені було 6 років, то до нас, ми жили в маленькому селищі під Донецьком, десь за 60 кілометрів від Донецька, і до нас приїхала бібліотека з Маріуполя, християнська. А знаєте, як коли маленькі такі селища, або село, або селище, коли починає грати музика десь, то одразу всі люди звертають на це увагу і починають йти на музику. Підтягуватися, так. І, власне, зі мною склалася така сама історія. Я пішов подивитися, що там взагалі відбувається. Побачив літературу, побачив дитячу біблію, цю, мені знесли знайому, таку блакитного кольору, і вона дуже гарно ілюстрована. І мені просто захотілося почитати, полистати, що там в ній є. І я спитався, мені кажуть, та без проблем візьмеш, що тобі захочеться, тільки принеси паспорт мами або тата. Я пішов до мами, кажу, мам, дай, будь ласка, паспорт, а я піду, хочу взяти літературу. Мати дуже напряглася, так каже, що тут щось то нездорове, коли паспорта питають. Пішла зі мною, і, власне, так мої батьки попали до церкви. Коли мені було 6 років, мої батьки прийняли водне хрещення і стали членом церкви. А я вже, ну, будучи хлопцем, постійно був в служінні, потім трошки був такий період, коли взагалі не був в церкві. Ну, то, підлітковий, мабуть, так? Підлітковий, так. Це, треба було знайти себе. Так, так. Але я дякую Богові те, що я оце сім'я отримав ще в дитинстві, тому що, ну, це було дуже багато таких ситуацій, ну, мабуть, кожного є, коли ти дуже хибка ситуація така, і коли ти можеш зірватися, але Господь завжди мені, до мене промовляв ті моменти, і я знав, що, ну, я не скоюю щось такого, що за що потім буду дуже-дуже жаліти. Звісно, своїх помилок дуже багато було. Але, ну, я чесно і щиро намагався знайти Бога і такий дякувати Богові, що потім він мене привів до Маріуполя, і там почалося вже моє служіння, і там вже я прийняв Господа в своє життя, і водне хрещення прийняв, і взагалі дуже радикально змінилося моє відношення і до життя, і до служіння, і якось Господь мене вів там. З нами Антон Копитін, він переможець 5-го сезону всеукраїнського шоу «Україна має голос країни». Да. І пісню, яку ти співав, там була пісня одна Тараса Петрененка. Дуже гарна пісня. Так. Вона називається «Пісня про пісню». Так. Я наголошував на те, що це пісня не з Орипадом, а вона називається, власне, «Пісня про пісню», але все ж таки... Ну, так її якось назвали в цих ефірах. Так. Так, да. Добре, давай послухаємо, так. Спробуємо послухати і повернемося до нашої розмови. Сезону всеукраїнського шоу «Україна має голос країни». Да. І пісню, яку ти співав, там була пісня одна Тараса. Це Петрененка. Дуже гарна пісня. Так. До нашої так. Розмови. Зори падом летять роки.
минуле у віки. Шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов. Нам дано будувати мости у незнані світи. І до тому, де вірно ждуть довгих років, довга путь. Тільки пісня у чужім краю інтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. Наш гість Антон Копитін, людина, що співає. Така зворушлива пісня і такі слова «будувати мости». В цей час, коли мости підриваються і знищені цілі населені пункти на території так. України. І кохану нагадати. От про кохання. Розкажеш історію романтичну, як ти зустрів свою половину? Ви щасливі батьки трьох дітей. Так, то так і було. Знаєте, власне, ми з дружиною познайомилися, коли ще вона була дуже маленькою дівчинкою, їй було 13 років, я був вже таким парубком, знаєте, досить таким видним, як то кажуть, 18 років. Перший парень на селі. Так, так. Ну, власне, це було вже в Маріуполі, і я був тоді, приїхав працювати солістом Палацу культури, і так вже були якісь гастролі потрошку. Вона займалася теж там в дитячому гуртку, і власне, ну, ми один на одного жодного не мали якихось планів або ще щось. А потім так склалося, що пройшли роки, там десь років 5, і ми поїхали разом на фестиваль, і там почали спілкуватися потрошки. І знаєте, я побачив ці тоді ще маленькі дівчині, але побачив, що вона дуже доросла, і вона, ну, точно не 18-літня, і тоді якось я відчув, що це людина, з якою я просто хочу прожити все своє життя, і не тільки прожити, а прожити його щасливо. І ми десь мали спільні погляди в багатьох моментах, тому, ну, я розумів, що мені дуже, дуже комфортно з нею. І коли так були моменти, коли ми не бачились якийсь час, я розумів, що мені дуже-дуже погано без неї. Не вистачає. Не вистачає, так. Ти розумієш, що то, ну, от справді, як кажуть, що Господь зробив одну людину для іншої, і ви, коли знаходитесь, то у вас, ви відчуваєте, що ви одне єдине ціле, а коли поруч немає її, то ти нібито без частини себе самого. Що Бог поєднав. Так, так. Антон, а ви довго зустрічались перед тим, як от весілля відіграли, і взагалі як ти до цього ставишся? Ну,
Є якісь, на твою думку, ну не правила, а рекомендації? Звісно, є. Я взагалі вважаю, що якщо ти відчуваєш, що людина твоя, то тобі треба йти і оформлювати цей шлюб перед Богом, по-перше, по-друге, перед суспільством, аби не було просто у диявола жодних шансів вас якось зачепити в цьому сенсі. Ми трошки нахибли теж в самому житті, але все за все попросили пробачення у Господа. Я вірю, що Господь все це в нашому житті зрівняв. Але як я всім кажу, що ці мені багато хто з моїх знайомих кажуть, та нормально, ми такі, ми можемо жити там 10 років в шлюбі, як сказати, раніше говорили в громадянському шлюбі, так. Але насправді так говорили, тому що він був не церковний, не вінчаний в церкві. Але все одно вони ці всі, ну, в РАГСах там чи інші якісь були, вони оформляли. Зараз це навіть не громадянські. Тобто це вже такі слова, пригоди слова. Але я кажу, що якщо ви не хочете проблем далі в своєму житті і з дітьми, тому що я дуже багато бачив таких ситуацій, коли люди дуже зневажливо відносилися до цього моменту, до шлюбу. І просто, ну, ми живемо разом, і все. А потім і діти народжуються з якимись вадами, з проблемами, то просто, ну, знаєте, аби потім діти не відповідали за ваші похибки, за ваші якісь не дуже правильні події, тому краще це зробити одразу перед Господом і мати чисту совість і взагалі просто йти далі з чистим серцем. Та й загалом, якщо говорити, ну, все ж ускладнюється, тобто так спочатку є романтичні кохання, люди ще не знають одне одного, їм цікаво все, а так потім, коли люди, ну, живуть, і виникає питання, ну, якщо ми не хочемо брати відповідальність одне за одного і якось, ну, разом, от безстрашно йти вперед, то чого ми чекаємо? Так. Напевне того, що рано чи пізно це має розірватися, так. Тобто ми цього і чекаємо, власне. Зовсім вірно, так. Оці перші кроки, ти говорив, що дуже важко було. Як, ну, як ви виживали, як ти зачепив, як вам вдалося зачепитися в столиці? Робили все, що завгодно, справді. І спочатку в мене було, ну, я в Донецьку досить успішно мав роботу і мали свої концертні програми, і ми їздили постійно, співали там із гуртом, і особисто я це робив. А коли вже приїхали сюди, то, ну, все це почало постійно, ну, так досить впевнено розсипатися, і за деякий час, може десь за місяць, в мене взагалі навіть, ну, не лишилося тих заказів, що там були там плани, якісь будували на майбутнє, тобто взагалі без жодної надії залишилися. Друзі покликали до себе там, а я коли виїжджав з Донецьку, взяв з собою, перше, що я поклав до машини, то був перфоратор, там зварювальний апарат, болгарку, там щось таке, щоб я розумів. Тобі це все відомо, ти так, знаєш, як це тримати. Так, так, жили в приватному будинку, тому, ну, мали змогу постійно, ну, мав навіть не змогу, а мав такий обов'язок щось робити своїми руками постійно. І, ну, думаю, що як щось і трапиться, то завжди буде щось з собою під руками, чим можна буде заробляти власноруч. І мене друзі, мої родичі попросили поставити в них бойлер, якраз був той момент, коли в Києві почали відключати гарячу воду, і так дуже такий ажіотаж зробився з цього приводу, і почав, їм поставив, їм сподобалося. Покликали в іншу хату і так далі, і почав постійно цим заробляти. Одне, друге, інше, кажуть, а може ти там зможеш ще плитку трошки покласти? Кажу, та зможу все, давайте потрохи там. Ти на свій страх і ризик, тобто, ну, я знаю, що плитку рівно покласти, це не дуже просто. Не дуже, ну, просто, там... але, ну, знаєте, в мене від батька досталась така... Руки пов'язані з головою? Так, так, і навіть не те, що руки пов'язані з головою, а те, що я дуже добре впитую в себе, знаєте, як той спонж, да? От що все, що є довкола, я намагаюсь зрозуміти, як воно робиться, щось чомусь навчитися і так далі. Я навіть кажу, що я, коли вперше сів за свою власну машину, то я навіть не прав не мав, а нічого не мав ще, але просто сів і поїхав, тому що постійно дивився, як хто це робить, і, ну, це от така є властивість характеру, щоб просто все помічати і, ну, брати до себе. Ага, досвід. Ну, це дуже гарна властивість. В співі так само тобі це допомагає? Ти от на «Голосі країни» теж придивлявся, дослухався і, ну, я так розумію, що Тіна такий гарний тренер, вона, ну, вкладається дуже. Вони всі, по ідеї, вкладаються, так, і мають вкладатися, але, ну, тут просто
Вона особлива, вона абсолютно особлива, особливий тренер. Ти цей вибір зробив, так, напевне, ти і до цього спостерігав, якось мав свою думку. Так, власне, коли я йшов на проєкт, я думав, що я піду або до Пономарьова, або до Вакарчука, коли питали мене. Але коли до мене повернулася Тіна, я побачив її погляд, вона дуже була впевнена в мені, вона мене надихала на те, щоб я все зробив правильно, все дійшов до кінця, і вона завжди знаходила якісь і слова такі, щоб мене підтримати і налаштувати на ту хвилю, на якій треба мені віщувати. Да? І взагалі, це дуже-дуже гарний такий досвід, тому що ти постійно маєш спілкування з різними музикантами, і ти маєш що від них взяти і чому навчитися. Власне, на голосі дуже-дуже гарний досвід отримав. Навіть, я кажу, якщо б це все минуло і нічого не залишило після цього, то досвід, який би залишився в мені, то він був би безцінний просто, справді. Розумна людина має вчитися все життя. Єврейські мудреці говорили, якщо не хочеш вчитися, забудеш і те, що знав. А якийсь китайський мудрець сказав, я вчуся у всіх. У одних як треба робити, в інших як не варто. Дуже з нами Антон Капитін, і він фіналіст і переможець «Голос України», 5-й сезон. Для Антона цей червень – це особливий місяць в житті, напевно, незабутній. Ми зараз спробуємо ще одну музичну паузу зробити і повернемося до нашої розмови з Антоном. Як я малий збирався навесні, і ти у світ незнаними шляхами. Життя моє, життя моє.
любов, а чорна. Світлі гості на Світлому радіо. Отак ми мандруємо, приходьки і подорожні. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Ми з цього і почали розмову, що все наше життя з злетів і падінь. Тут є і біль, і разом з тим якась відрада і надія. Ну, цей подарунок від Тіни Квартира – це, звичайно, це таке Боже благословення. Це що взагалі не надзвичайно, я б сказав. Ти стільки друзів собі знайшов в цьому червні. Ну, просто тут і про ну, цілі такі легенди ходять. Може, ти трохи сам розкажеш про Івана Пилипця, да? До речі, ну, чим там з вашим родичанням закінчилася ця епопея? То, ну, нічим не закінчилося, да, да. Тому що, ну, то ми так. Знаєте, ну, просто коли знаходиш свою якусь близьку людину, ти розумієш, що, ну, от... Хочеш? Так. Ну, і взагалі, я знаю, ну, я гадаю, що на Україні то найкращий такий засоб, що як можна один... Церковне так зване родичання, так? Так. Через, ну, на людей, які стають хрещеними батьками, вони беруть на себе величезну відповідальність, так, насправді. Власне, да, він з Закарпаття, він з такої православної традиції. Так, для нього це взагалі... найбільше, що він може запропонувати, так, це хрестимою дитиною. Так. І взагалі мені дуже подобаються їх традиції, тому що перше, що вони роблять, коли одружуються, вони не до РАХСу йдуть, а йдуть, власне, до церкви. І коли отримують благословіння від священика і від Бога, то тоді вони можуть вже спокійно йти до РАХСу і там вже узаконювати свої відносини. І то мені здається, що то абсолютно цілковито правильно. Це. Ми тебе вітаємо з третьою дитиною, з другим сином, з Филипом. Дякую. Филип... Що це означає? Знаєш, у Фелікс щасливий. А Філіп означає той, що любить коней. Ага. І мені взагалі каже, що та ти знаєш, що означає? Я кажу, знаю. Та кажу, все зійшлося. Копитін і любить коней. Все гаразд. Да-да-да. На конях білих, пам'ятаєте, в книзі об'явлення, там теж є коні. Тобто сказав, що з тварин лише коні там з небес. Там сарана звідки, з безодні, а от коні вони з небес. Білі коні. Ну, Пилип ще зовсім маленький, я розумію, що характер буде там пізніше проявлятися. Трохи, може, розкажеш про старших, про Марка і Єву, які вони? Я знаю, що от є діти, вони приходять майже готові. Ну, ти просто розумієш, що тобі дали тільки маленьку частинку щось підрихтувати, а так от вони просто розгортаються. От точно про них. Кожен зі своїм характером. Дуже цікаво, що от нібито вони обидва, ну, я скажу за старших своїх дітей, вони обидва росли і ростуть в однакових умовах. Тобто ми однаково їх і десь журимо, і десь ну, хвалимо, і там, але при цьому абсолютно різні характери, абсолютно різні емоції, абсолютно різні настрої. І Марк означає той, що багато плачить. І в нього це дуже-дуже-дуже виходить. Тому що доня в мене то такий чоловік, знаєте, вона, коли десь біжить там і щось коліна подряпала, то вона, ну, встала і далі спокійно пішла. Сина, то той буде плакати до останнього. І навіть якщо там якась маленька подряпинка, він буде дуже багато сліз мати з цього приводу. Але при цьому він така дитина, знаєте, я згадую, знову ж таки, рік тому, ми зустрілися, домовилися зустрітися з моїми друзями, щоб якось поспілкуватися там про роботу, що буде далі. І ми з сином поїхали на цю зустріч, припаркувалися десь в центрі міста, і він каже, що батько, там ходімо, там щось там, якась є іграшка, там щось купимо. І я такий вже, я, ну, розумію, що грошей взагалі немає, там щось останні копійчини залишилися. Я кажу, синку, ну немає жодних коштів. І такий починаю сумувати. А він так, знаєте, лагідно підходить до мене, обіймає. Це 4 роки, ще не було 4 роки, біля 4 років. Підходить, обіймає так лагідно, каже, батько, та ти не сумуй, все ще буде, ще купиш, все гаразд, ти тільки не сумуй. І я просто розплакався, тому що, ну, я розумію, що, ну, от, знаєте, інколи через нього як Господь сам до мене розмовляє і так. Втішитель. Так, втішає дуже, і то до сліз, справді, дуже цінно. І ти розумієш, що щоб не трапилося, ти інколи десь його посвариш, десь там щось він не так зробить. Але ти розумієш, що то рідна людина, і власне, без якої свого життя вже просто не уявляєш. І дякую Богу, то справді така надія, і наше, все, що ми хочемо втілити, ми, мабуть, в своїх дітях намагаємось втілити, щоб воно було далі, і який слід залишити по собі.
Ти сказав, що от, християнство, Біблія до тебе і до твоїх батьків прийшли, коли тобі було 6 років, але так. Коли став підлітком, у тебе був період такого пошуку чогось там, чогось іншого, і потім повернувся. Що, власне, ну, крапнуло, що ти повернувся? І як це далі відбувалося? Знаєте, то я кажу, раптовості не раптові в нашому житті. Я шукав роботу, власне. Тобто, ну, був такий трохи корисний навіть такий. Не корисний, а корисливий такий, да? Меркантильний мотив. Мотив, да. І, власне, мене пастор церкви, до якої ходили мої батьки, він покликав, каже, давай приїжджай до нас в Маріуполь, коли в мене просто тупік такий був, я не знав, куди мені далі їхати, що робити. Він каже, давай, в нас якраз тут церква, і в нас немає кому займатися музичним служінням. Приїжджай, ми, ти хоровик, ти маєш хорову освіту, будеш займатися, збереш тут хори, будеш займатися хором. І я, власне, приїхав туди і почав трошки організовувати, а він каже, я маю тебе благословити на цю роботу, але я не маю змоги. Тобі треба покаяння, щоб бачила церква, що тобі треба прийняти водне хрещення. І я, власне, пішов на це, знаєте, ну, трошки з прагматичним відчуттям. Думаю, ну, треба так треба, ну, зробимо так. Але я дякую Богу, що коли я став на коліна посеред церкви, щоб попросити в Бога пробачення, то в той момент Господь мене справді доторкнувся до мого серця, і то не було щось таке формальне, а я, власне, ну, як дитина ридав, стояв, я розумів, що от цього моменту починається нова хвиля в моєму житті, і справді, ну, знаєте, інколи треба від нас, ну, дуже небагато, просто зробити якийсь маленький поштовх, а Господь зробить багато, поперед нас піде і зробить все з нас, і торкнеться до нашого серця, і зробить багато змін в нашому житті. Антон, на Світлому Радіо є програма «Таланти і поклонники», і, можливо, навіть колись, коли-небудь ти нас от пошануєш своїм візитом. Питання є, що таке хвала, що таке поклоніння? Якби тебе запитали от люди, які ще, ну, можливо, не церковні, як би ти їм пояснив? Це, мабуть, коли ти все, що маєш, все своє серце повертаєш до неба і віддаєш всі... всю вдячність, все, що ти маєш в своєму житті, погано або сумно, ти все віддаєш на небеса і намагаєшся віддати Богу ту шану, ту хвалу, яку він, власне, якої він достоїн. Просто це коли розмовляє твоє серце з ним. Я вважаю, що так. У мене постійно так виходить. Я коли виходжу на похвалу і починаю співати, в мене, ну, майже завжди очі на мокрому місці, і я просто не можу втримуватися від сліз, тому що, ну, Господь завжди доторкається до мого серця, і ти розумієш, що це, власне, і є от щось таке інтимне, що ти маєш з Господом, і ці твої моменти спілкування, коли ти маєш впевненість, що тобі робити далі, як, куди тобі йти, і, власне, ну, це, мабуть, для мене це найсвітліші моменти, коли я маю змогу жити, власне. Наш гість Антон Капитін, фіналіст, переможець «Голос України» 5-го сезону. Ми спробуємо зараз послухати ще шматочок з пісні, яку ти співав разом з Тіною Карль, про материнську любов. Добре. І куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати. Вічно кличуть мене твої стомлені руки, так і ніжні, ласкаві. Твоя вірна, безмежна материнська любов. Твоя гадьба дає мені наснаги. Твоя гадьба веде в незнаний світ.
Є два слова, які в найграничніші моменти життя ми говоримо. Це «мама» або «Боже». Є так. Такі зворушливі дуже слова. Такі ж зворушливі, як історія твого життя, як оцей рік і оцей місяць вашого життя, вашої сім'ї. Якщо мати залишить немовля своє і дитину, плідлона свого, то я не залишу тебе, говорить Господь Бог. На жаль, дійсно, на світі що тільки не буває, але Батько наш Небесний, Його любов несе нас у своїх долонях, у своїх обіймах. Так. Дякую, Антоне, що завітав. Дякую. Я від всього імені, всього колективу Світлого Радіо бажаю і подальших Божих благословень. Нехай Він веде, несе на руках своєї любові тебе, твою дружину і ваших чудових діточок. Щиро дякую вам за запрошення. Справді мені було дуже приємно, і то дуже велика честь для мене. І я хочу сказати, що все, що я роблю, прославляючи Господа, тому що я знаю, що я всім завжди кажу, я не можу жодного додати до себе або відібрати від свого таланту. То як Господь дав, я намагаюся розвивати його, але то його честь, його слава. Тому нехай його ім'я прославляється. Нехай прославляється. Ми також шануємо і дякуємо нашим слухачам, нашим партнерам, завдяки пожертвам яких ми можемо запрошувати таких чудових людей і просто поговорити. Хай вас Бог благословить і надолужить вам. Благословіться.